повстання, але я думаю, що знаменитість в Російській імперії гайдамаків пішло з поеми гайдамаки. Значить, підняли синьо-жовті прапори на Балтфлоті, українізовані, тобто в екіпажі були. От це є проект мінних крейсерів генерал Кондратенко, але серед них була і Україна. Оце є фотографія України. Значить, тому я завжди, коли їжджу в Севастополь, розказую нашим морякам, що Шевченко теж моряк. І я в цьому не помиляюся.